Всім привіт! Вітаю вас на каналі Екамія Лайф. Іди сюди, моя Екамія. У нас тут буде так трішечки темненько, тому що нема на що дивитися. Я нічого вам не буду показувати. Я просто сьогодні вирішила розповісти вам підвенце, але це безалкогольне. Це те, що я купляла в Вестбі, в Холбарті. Холдбарт, якщо правильно я повісилася його. Це німецьке вино, Карл Юнг, рожеве. І воно, знаєте, трішечки аж якесь мені, наче газоване. Ну воно не, я так розумію, що воно само загазірувалося. Угу. Дуже смачне, я вже його пила. Тільки прийшла зі школи і одразу квасить. Це щось такий настрій, знаєте. Воно, хоч і безалкогольне, але воно, знаєте, дає такий якийсь вайб. Такий, ви наче одразу відчуваєте, що у вас такий легкий відпочинок. Ви наче десь у ресторані, чи я не знаю. Але в мене ще є сир. Це той, що я купувала, блакитний з пліснявою, а це брюност, норвежський сир. Але цей вже був у таких скибачках. А так він іде в таких кусках. Для тих, хто ніколи не бачив, не знає, тому що ті, хто в Норвегії живуть, вони вже всі знають. Такий сир я купувала в Україні у нас в якомусь інтернет-магазині. Але дуже дорого. 250 грам я купила за тоді ще, це десь, мабуть, 2 роки тому, майже, за 285 гривень. А тут, ні, ну це не для собачки, це не собача їжа, ні. А тут пів кіла, ну, $3,5, десь так. Ні, є і дорожчі, але такий самий недорогий. На смак він такий, знаєте, як варена згущенка, щось таке. Він по текстурі як трішки плотніше плавленого і з таким карамельним присмаком або вареної згущенки. Боже, ну це один малесенький, нельзя собачкам. Що взагалі я хотіла сказати? Вирішила зняти, тому що щось я цей раз або не було питань у вас до мене, тому що завжди я виписую собі в зошит. Ні, ну тихенько, я ж нічого не чую за собою, за тобою. За тобою нічого не чутно глядачам. Да, ви бачили ось цю мордашку. Ой, попрошуля. Нічого не виписувала, ви нічого в мене не запитували. Чи то, можливо, десь 1-2 питання я пропустила. Нема в мене в зошиті ніяких ваших запитань. Але одна тема така є, це зміни щодо біженців з України в Норвегії. Їх було декілька, самі перші ще були в минулому році у грудні. Я про них, до речі, хотіла зняти відео, але потім якось так і забулося, і якось перегоріло, чи що, я не знаю. Це те, що не можна тепер українцям залишати, тобто залишати Норвегію можна. Не можна виїздити з Норвегії в Україну. Українці можуть, українські біженці можуть виїхати в Європу, в будь-яку іншу країну, але вони не можуть під час колективного захисту, під час війни їхати в Україну. Тобто, якщо я вирішу поїхати без вагомих причин в Україну, то мене можуть позбавити колективного захисту. Як я до цього ставлюся? Я вважаю, що це з однієї сторони, ну це вірно. Якщо ви отримали тут захист від війни,
тобто ми отримали захист від небезпеки, то чому ми тоді повертаємося в цю небезпеку? Чого ми туди їздимо? От. Я би і той раз і в жовтні не поїхала, якби мені не треба було забирати Мію. От. Я це розумію, я це підтримую, це вірно, але, звісно, дуже сумно, тому що так хоча б, знаєте, була якась можливість, що можна було б поїхати і у яких своїх справах, або просто навістити рідних, сина. Ну, що це за собачка? Ну, і що це за собачка? Я не знаю, як там далі буде, тобто там можна буде тільки з вагомих причин, і ці причини, вони не можуть зараз дати перелік цих причин, а це вже постфактум. Тобто, як ви приїдете, повернетесь з України в Норвегію, ви повинні предоставити докази того, що ви були там з вагомих причин. Не дай Бог такі причини мати, краще вже я буду сидіти тут, я не хочу мати такі причини, це або смерть, або якась хвороба рідних, або там щось з житлом своїм, от такого характеру. От. Це по тих змінах, що я думаю. Я думаю, що це вірно, як би це не було прикро. Я розумію, що зараз тут хейтери налетять, і чого взагалі їхати туди і повертайтеся. Це я навіть не звертаю увагу на ці коментарі, а дуже, знаєте, таких, які набридають, я просто блокую, тому що неадекватного і так в нашому житті отак. То нащо мені ще читати і вам також оцих неадекватних? Є ще одна тема, про яку б я хотіла поговорити, але мені так стає сумно, да, Мія? Так стає сумно, і мені навіть не хочеться чіпати цю тему. Не хочеться чіпати тему українського суспільства. Зараз не про це. Я внимательно, я краще. Знаєте, не хочеться чіпати такі теми, тому що я так засмучуюсь тоді. І так тут намагаєшся знаходити якийсь позитив в наші часи, і щоб з вами поділитися цим позитивом через екран. Тому я намагаюся обходити ці теми, але дуже-дуже багато разів я намагалася записати це. Ох, і смачне вино. Знаєте, я перестала любити саме... Я не закодірована, бо мене в класі питали, ти що закодірована? Кажу, ні. Якби я була закодірована, чи закодована? Ні, закодірована. То я б не вживала, мені б не можна було вживати каплі на спирту, цукерки з лікером, коли прям там витікає алкоголь. Потім навіть куштувати алкогольні напої. Алкогольні напої. Угу. Вже, бачите, тут все одно трішки є алкоголю. Десь 1%, як у кефірі, мабуть. Можливо, трішки більше. То я б тоді не вживала. Ні. Мені смачно, сам смак вина мені подобається. Особливо, коли вино натуральне, сухе. Ой, як мені подобався Крим-брют шампанське. Ой. От. Але мені не подобається алкогольний стан, коли ти п'яний. І знаєте, то буває так, коли я йду на день народження, там замовляють якісь коктейлі гості, то я можу попробувати кожен коктейль і сказати, о, це добрий, це не дуже смачний, а це самий смачний. Мені коли кажуть, давайте замовимо тобі, я кажу, ні. Якби він був без алкоголю, щоб потім не п'яніть. Угу. Тому це, і я саме люблю чого вино безалкогольне. Коли от сир, мені смачно, ні, я можу його просто так їсти, але воно смачніше ще з вином. Дивіться на оцю собачку, аж глаз задергався. Ні, Мія, не можна.
А другі зміни, ось вони, 29 січня. Це зміни для біженців зміни. Тепер вже не можна на самопоселення. Тобто раніше можна було на самопоселення, або якщо в тебе тут якісь рідні, ти можеш, минує мутак, роде, тобто і мутаки, ти одразу можеш заселитися до рідних, тобто на самопоселення. І тобі все одно виплачується допомога потім, соціальна оця виплати. То зараз так не можна. Якщо ти оминаєш оці два етапи роде, як я ото розповідала, як у мене було, мутак, а одразу сам або сам можеш знайти житло і заїхати, то тобі ти лишаєшся. Коротше, залишаєшся без виплат. Це одне, це що стосується біженців, самих людей, і тепер що стосується тварин. Раніше держава Норвегія покривала розходи як? Українську забула. На тварин. Тобто вони отримувалися з біженцями і в роде, жили в окремих кімнатах, і там був і корм, і повністю все. І в мутаках також. То тепер не можна, тепер держава не покриває витрати на тварин. Тобто ви можете заїхати, я так думаю, що ви можете заїхати в країну з твариною, але одразу її заберуть також у притулок. І неважливо, чи є у вас карантин повністю щеплення, ви витримали весь карантин, оце в мене Мія 4 місяці, вона сиділа на карантині в Україні після щеплення, і потім тільки я змогла її забрати сюди. Якщо навіть у вас це все є, я так думаю, що все одно, якщо ви приїхали з твариною, у вас її заберуть в притулок, але ви будете саме сплачувати витрати на тварину за той притулок. А це дуже дорого. Було 200 крон на добу. Наприклад, в роде ви будете, я то сиділа там в роде десь тиждень, а є люди по місяцю, і от місяць у вас тварина буде, поки ви в роде, потім ви в мутаку, невідомо скільки ви там будете. То це дуже, звісно, накладно і, як на мене, це неможливо. У мене не було коштів. Не те, що таких. Я взагалі сюди приїхала без грошей. Тобто вони в мене були гроші, але на картки, і вони були в мене кредитні. От, на Монобанку. Але я приїхала сюди не по волонтерській якійсь програмі, ніхто мене сюди не віз безкоштовно. Я приїхала сюди за власні кошти і вже потім тут почала отримувати допомогу. Так що, і взагалі, ви знаєте, так стає все, ось ще що хотіла сказати. І взагалі стає так все сумно. Зараз я уявляю, як будуть радіти ті всі недоброжелателі, як це українською. Коротше, хейтери. Так вам і надо, скоріше їдьте в Україну. Знаєте, як ото, мені погано, хай буде всім погано. Для того, щоб біженці поверталися, то якісь потрібні, теж соціальні гарантії. Але хто їх може дати? Зараз знов набіжить, зараз війна, які гарантії. То кожен обирає свій шлях. От я обрала такий шлях. І я хочу сказати, що взагалі нікого не можна засуджувати. Тобто, у нас як же ж народ? Він вважає, що він знає краще. Я знаю краще, як жити Петру, Василю, Юльці, Анці там і всім оце. А собі ради не може дати. Чомусь так. Я живу таким принципом, що не питають у тебе поради, не треба її давати.
Да, Мія? Далі буде, що хотіла ж сказати, далі буде складніше. Тому що багато біженців, великий наплив. І будуть скорочувати, мені так здається, що будуть скорочувати розмір виплат. Мені так здається, що відмінять скоро. Ні, от не треба тільки от сидіти такими глазами, нічого не їла 7 днів. Нічого не їла. Боже, голодна собачка. Ну це треба бати. Боже, язик заховала повністю, він взагалі не виглядає. О, виглянув. Ні, ні, сира не дам. Ні. Будуть скорочувати. В мутаках будуть люди жити більш тривалий час. Житла немає. Знаєте, якби мені зараз оце сказали їхати, я б уже не поїхала. Ну, я б не поїхала, перша причина. Це тільки із-за того, що не можна було би з твариною. Все. Це одразу. Я хоч Мію одразу і не забрала, але коли я їхала, її можна було одразу брати. Без щеплень, без чіпа, без нічого. Тут би все зробили. Єдине, що вона б у мене весь цей час, 4 місяці, жила б в притулку на карантині. На що я піти не могла. Тому що, ну, це був би, в першу чергу, це був би стрес для Мії більше, ніж для мене. Я б розуміла, що я потім її заберу, що все буде добре. А вона то цього б не розуміла. Вона би всі 4 місяці жила в суцільному стресі, думає, що її просто покинули і здали кудись і все. Да? Тому так, я і не взяла її одразу. А те, що зараз взагалі не можна, а якщо й можна, то ти просто на це не маєш грошей, щоб отримувати собаку в притулку, поки не знайдуть тобі житло. І то дуже складно, це мені просто звезло з Хайді. Тому що у неї одразу, хто не бачив ті випуски попередні, у неї одразу в контракті було написано, що з тваринами не можна. І вже потім дякувати моїй кураторші Валерії, яка я попросила, просто і сказала, кажу, можливо, ви побалакаєте з Хайді і розповісте їй, що в мене маленька собачка, що невеличка, і вона дуже рулі, це спокійна, вона нічого не гризе, не гавкає. І мені тоді Валерія сказала, та ні, тобто, якщо написано не можна, то їм не важливо, мала собака чи велика. От, ні, і все. Ну, я і думала, що вона і не буде запитувати. І потім, коли вона мене сповістила, що я запитала, каже, у Хайді, вона дозволила, я плакала від щастя. Я так була вдячна і Хайді, і Валерії за те, що вона все-таки перепитала у хазяйки. Ну, вона вже тут 13 років живе, і вона вже, в неї такий менталітет уже став норвежський, що якщо написано, значить ні. Я дуже вдячна, тому що ось у мене в бозі моя дитинка тут. От все, що хотіла сказати. Я нікого, знаєте, не відмовляю їхати, хто зібрався. Ні. Я просто хочу попередити, тому що дуже багато людей, дивлячись мої відео, ті попередні, нинішні, вони думають, що тут все дуже так класно, як і було. І пощастило тим людям, які встигли приїхати по моїм відео ще раніше, коли дивились мене, і ми, завдяки вам, ми приїхали сюди. То їм ще пощастило. А зараз, які будуть їхати, дивлячись мої минулі відео, і приїдуть зараз, і у них, по-перше, не пропустять сюди з твариною, ну, заберуть, а у них вдруг не буде грошей отримувати її, ще присплять, не дай Бог.
І це з 15 лютого будуть оці вже вимоги, але ті, хто вже з тваринами зараз у Мутаках, там в Роде, десь там в центрах прийому біженців, то ще їм можна вже жити, бо куди ж вже. А ті нові, хто приїдуть після 15 лютого, то вже все. Отак, отакі справи, друзі. Іноді, знаєте, бере така якась не депресія, а якась неопределенність, як це українською. Ну, ти не розумієш, що тебе чекає далі. Ти кинув всі ресурси свого організму, свого мозку на вивчання мови, і повірте, це дуже складно. Особисто для мене, у людини, якої немає схильності до мов вивчання. Є люди, які дуже швидко вчать мову. І ще чим молодші, тим воно краще вчиться мова. А як ти не маєш хисту до цього, таланту, і ще й вже процесор старий, знаєте, вже пам'ять не та. Це дуже складно, дуже. Мене просто мозги аж плавляться, коли я вчу. І воно так все повільно йде. Я, звісно, як мене син втішає, він каже: мамо, ти просто не будь такою до себе, такою строгою, ти хвали себе, ти просто згадуй, яка ти була вчора. І кажи собі, що сьогодні я знаю більше, ніж учора, а тим паче більше, ніж півроку тому. Тобто зараз уже я можу читати тексти і розуміти, я можу писати, я можу щось сказати, хоч поганенько, але щось можу. Але все одно я дивлюсь на інших, теж починаєш себе порівнювати з ними. А мій син каже: мам, ніколи не порівнюй себе з іншими. Порівнюй завжди себе з собою в минулому. Розумієте, наче це такі прості речі, і наче ти це все знаєш, а коли тобі каже це твоя дитина, і ти розумієш, що колись ти вчив дитину, а зараз вона тебе вчить, як жити, допомагає і порадою, і це так класно, це так окриляє, я не знаю, і так підтримує. Навіть якби хтось це сказав, це б, якось би не так було. Я б сказала: ага, я все знаю, тільки не літаю. От. А коли твоя дитина це каже, ти ще. Там ще з приводу дитини, дітей бросила. Мене це смішить, от чесно. Воно зі сльозами на глазах, знаєте, це сміх. Бросила дітей, уїхала. Дітей, як наче моєму сину 3, а не 33. Він осознаний. Він доросла людина, і що ви хочете? Все одно звісно, він для мене буде моєю дитиною, але, як у мене подружка казала, діти, які можуть самі мати дітей, вже не діти. Але дітей вони хоч і не мають, але вони можуть мати, тільки не хочуть. Це їх справа. І я туди не лізу. От, можливо, щось не так сказала, можливо, щось не доказала. Ви знаєте, у мене так буває дуже часто. Коли я монтую відео, я помічаю, що я почала розповідати за щось, потім раз, щось хотіла додати, перескочила на інше, і все, а про те вже я і не доказала. Дуже часто так буває, іноді, коли це дуже важливо і залишилось незакінченим, я просто вирізаю цей шматок, щоб не було і початку. Тому, хто думає, що дуже легко монтувати відео, особливо мої, ні. Тут як починаєш і сидиш отам, то вирізаю оці слова-паразити. Такі, знаєте, це ці звуки, то я щось задумала, то не так, то язик заплітається, знаєте, щось починає сказати, щось
ти зупинився і заново цю фразу кажеш. А то, що не вийшло, її ж треба вирізати. Це дуже складно. Монтаж мого відео. От. Ну і все, в принципі. Ну і як такі у нас відео виходять, то я в таких відео часто дуже пропоную вам щось подивитися, те, що подивилася я. І зараз я вам покажу декілька серіалів. Зараз я знайду картинки. Зараз. Тільки ось закінчила дивитися буквально вчора увечері. Довга тінь, длінна тінь. І картинки я вам буду отут вставляти, як вона виглядає, щоб ви легше могли знайти. Це серіал Великобританія, оснований на реальних подіях. Це про маньяка, який вбивав жінок, більшою частю із них були проститутки. Дуже цікавий фільм. Знаєте, давайте буде 10-бальна система за моїми відчуттями. То це, я б така сказала, 8. Так, 8. Далі. Корейський серіал. Це подивилася перед Довгою тінню. Клас. Оце 10. Я б така навіть сказала 12. От просто як виключення. 12. Це Гра смерті. Чік. Класний серіал. Тут 8 серій. Воно таке, знаєте, трішечки таке з фантастикою, але так несподівано такий глибокий філософський сенс в цьому серіалі. Мені так сподобався. І він і цікавий, і десь і смішний, і дуже трагічний, і я й плакала в кінці, і такий, знаєте, осадок, прямо аж душу роздирало. І воно все це в моєму житті, деякі історії так були, особливо наприкінці, такий щемящий. Але хеппі-енд. Там про те, як головний герой, молодий хлопець, він покінчив життя самогубством, він спригнув з криші, але він прокинувся у смерті в гостях. І вона каже, я за тобою ще не прийшла, ти чого це без мене тут? Сам вирішив. І вона його наказує, і в неї 12 куль, вона йому вистрелює в голову кожен раз, і він повинен прожити в наказанні 12 життів. І намагатися вижити. Якщо він виживе в якомусь із тіл, то він доживе в тому тілі до старості. Я не буду далі розповідати, чого воно так перетикнулося з моїм, тому що в мене мій рідний брат молодший, він теж закінчив життя самогубством в 33 роки. Це дуже важка тема для мене. В 2010 році я пережила 2 смерті близьких мені людей, рідних. Це моя мама в березні 2010 року і в листопаді мій рідний брат. Але мама вмерла від раку, ми чекали вже, бо вона дуже була, вона 5 років боролася з онкологією, але брат, це було щось несподіване. Тому цей серіал, бо тут теж головний герой пішов з життя, і він, знаєте, він так, і там теж була мама. Єдине, що я так, знаєте, дивилася, що тут він пішов, а мати була його жива. А я тоді так дякувала Богу, що мама не побачила цього.
Тобто, що брат пішов не до смерті мами, а після вже. От. Подивіться, дуже класний серіал, я прям раджу. Єдине, що в мене оці ось їхні імена, вони мені всі одне, чвань-чвань, кун-фан, пан-пан-дун, оце воно мені їх не запам'ятовую. Так, далі. Оце 12 прям. 12. Серіал дуже класний, Мейер із Істауна. Тут грає Кейт Уінслет, вона детектив поліції, яка розслідує вбивство в маленькому містечку. Цей серіал, він отримав 16 номінацій на врученні премії Еммі. Так, із 10 балів я б так сказала, що десь теж 8. Як і перший, десь теж 8. Ще мені сподобався «Жена серійного убійці». Це теж Велика Британія. Тут розповідається про сімейну пару, де чоловік лікар, у нього день народження, вони святкують, і до них заходить поліція, забирають цього чоловіка і звинувачують його у вбивстві. До того ж, серійних убивствах, тобто багато вбивств. Теж дуже цікаво. Жінка не догадувалася взагалі про це. Це, я б сказала так, знаєте, 9 із 10. Ще один серіал 23-го року, виробництво Германія, «Милое дитя». Це про... Я не пам'ятаю, чи я вам розповідала про нього. Я пам'ятаю, що я хотіла розповісти, а от чи розповідала, чи ні, не пам'ятаю. Жінка тримається в полоні у маньяка дуже багато років. Вона потрапила до нього ще в дитинстві, і от вона там жила в підвалі, народжала йому дітей 2. І от їй вдалося втекти. Вона втекла, її збиває машина, вона потрапляє в лікарню, туди приходять її батьки, знаходять, і вона була з донькою. І це саме про доньку, це «Милое дитя». Але там воно все зовсім не так наприкінці виявилось. Ну, цікавий такий закручений сюжет, такий він тяжкуватий, цей серіал. Ну, як і всі серіали про маньяків, особливо коли ще жертви отримуються тривалий час десь в підвалах, там живуть, народжують. І, ну, також 9 із 10. Ну і давайте закінчимо таким легким, позитивним. Він такий, ну він не сказати, що це комедія, а який жанр, до речі. Приключення, комедії, бойовики, фантастика зарубіжні. Це 21-го року США, головний герой з Райаном Рейнольдс в головної ролі. Він мені дуже подобається, він ще в Люди Ікс, він там грав, той, що з руки мечі в нього. Ну, багато він де грав, але він мені там щось більш всього запам'ятався. От, тут головний герой, він же ж, він на якомусь етапі, він розуміє, ну йому це сказали потім, що він нереальний, що він живе в грі. Тобто люди, звичайні люди грають в нього, де він в грі. Розповідати не буду, подивіться, це я б дала 10 балів, ну, мені сподобалося. Дуже цікавий, не дивлячись на те, що це фантастика. Хто не любить такі, знаєте, трилери, там, щоб це було там вбивства, детективи, оце, знаєте, там маньяки, оце, там, кримінал якийсь, то це, будь ласочка, я думаю, вам сподобається. Все, всім па-па, я сподіваюся, що такі наші посиденьки вам сподобалися. Мені дуже сподобалось, мені дуже сподобався сир, вино і розмова з вами. Міла така смішна, оце попрошуля. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються такі відео, чи робити їх такі. І взагалі пишіть в коментарях будь-що і як мова більше. Тобто YouTube сприймає більше 5 чи більше 6 слів у реченні. Мені приємно ваші смайлики, коли мені там сердечко шлють.
Але YouTube це не сприймає як коментар і не зараховує його для просування мого, тобто не допомагає каналу, скажімо так. От. Це тільки особисто для мене. Мені приємні, любі ваші коментарі. Висловлюйте любі свої думки, що ви думаєте, але без образ, без приниження і без якогось, знаєте, кожен має право на свою думку і висловити її, але не ображаючи інших, і повинно бути якісь рамки приліччя, я не знаю. Тому такі коментарі я не видаляю. А як уже просто набридають просто хамством своєю неадекватністю, своїм оцим, я такі, звісно, я буду блокувати. Я не видаляю їх, я блокую. Коли я блокую той, хто пише, то і зникає і сам коментар. Всім до побачення, бережіть себе і до нових зустрічей. Па-па. Все, Мия, пошли, дам тебе вкусняшку, пошли, попрошулька, пошли скорее, пойдем, эти бози, давай, хочу тут свет включимо, ми тут щось зовсім, світліше не стало прям дуже, да, Мія? Давай глядачам покажемо. Скажи, щоб мама не обдурила, а то скажи, мама там в камеру каже дам, а сама нічого не дасть. Сидеть, Мия? Так. Фали. Ой, так, молодец. Дай маме, дай. Бігом їсти, щоб не забрали. Я тобі косточку можу дати, а це не дам. Лайк собачки.